Уявіть мега-шоколадний торт, від якого просто неможливо відірватися. Так, це найсмачніший рецепт торта Прага, і ми сьогодні його приготуємо. Поїхали! Спочатку приготуємо шоколадний бісквіт. У чисту, суху та знежирену миску для збивання вбиваємо 5 яєць категорії S1. Вони повинні бути кімнатної температури, так вони краще збиваються. До яєць додаємо дрібку солі для балансу смаку та починаємо збивати міксером на середній швидкості. Збиваємо до утворення легкої, пишної піни. У результаті виходить така повітряна піна з великими бульбашками повітря. Тепер додаємо 125 г цукру та всипаємо його до яєць увесь одразу. Починаємо збивати, починаючи з першої швидкості міксера, а потім поступово збільшуємо швидкість до максимальної та збиваємо масу до світлого, пишного і густого стану. Щоб перевірити, чи достатньо збита маса, проведіть по поверхні ложкою. Слід повинен залишитися чітким і не розпливатися одразу. Завчасно підготуйте сухі інгредієнти. До 100 г борошна додаємо 6 г розпушувача та 25 г какао-порошку. Ретельно перемішуємо, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілились між собою. Отриману суміш всипаємо до збитих яєць через сито, щоб позбутися грудочок. Робимо це в 2-3 прийоми, щоб було легше її вмішати. Перемішуємо обережними рухами знизу вгору, в одному напрямку, щоб зберегти повітряність тіста. Сухі інгредієнти вмішані, тепер додаємо 30 г вершкового масла. Його потрібно розтопити до рідкого стану і, охолонувши до кімнатної температури, додати в тісто. Виливаємо масло по краю миски та обережно вмішуємо. Напишіть в коментарях, який бісквіт ви любите більше – масляний чи класичний. Обов'язково завчасно підготуйте форму для випікання, щоб тісто довго не стояло. Я буду випікати в розсувному кільці діаметром 20 см. Низ застеляю фольгою в 2 шари, боки нічим не змащую. Форму ставимо на деко та виливаємо в неї все тісто, слідкуючи за тим, щоб не залишилось непромішаного борошна. Якщо таке є, обережно домішуємо лопаткою. Далі шпажкою, починаючи з центру, малюємо спіраль по дну. Це допоможе рівномірно розподілити тісто. Та ставимо випікатися в розігріту духовку до 170 градусів на 30 хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Готовність перевіряємо, проткнувши в центрі шпажкою. Якщо вона суха та чиста, бісквіт готовий. Даємо йому трішки охолонути у формі, а потім прибираємо фольгу з дна. Після цього тонким ножем обережно проходимось вздовж стінок форми та виймаємо бісквіт. Бісквіт виходить дуже ніжним, пористим, м'яким і з насиченим шоколадним смаком. Перекладаємо бісквіт на решітку догори дном та даємо йому повністю охолонути. А після того, як він повністю охолоне, щільно загортаємо в харчову плівку та ставимо в холодильник мінімум на 4 години, а краще на ніч. За цей час бісквіт стабілізується і його буде легше розрізати на коржі. Тепер приготуємо заварну основу для крему. У сотейник вливаємо 250 г холодного молока. Також додаємо 250 г згущеного молока. Якщо вам подобаються такі детальні рецепти, не забудьте поставити лайк, так їх буде ще більше. Далі вбиваємо 2 яйця категорії S1, якої вони будуть температури, неважливо. Тепер обов'язково через сито всипаємо 25 г какао-порошку. Та додаємо 25 г кукурудзяного крохмалю. За бажанням його можна замінити картопляним або борошном, але саме кукурудзяний крохмаль робить крем більш ніжним і однорідним. Ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності, щоб не залишилось грудочок какао, крохмалю чи непромішаних яєць. Отриману суміш ставимо заварюватися на плиту. Заварюємо на середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком по дну. Спочатку мішаємо повільно, а коли суміш почне заварюватись, збільшуємо швидкість, щоб нічого не пригоріло. Доводимо масу до появи перших бульбашок і, не припиняючи мішати, проварюємо ще 1 хвилину, щоб крохмаль повністю заварився, а крем став густим та однорідним. Після цього знімаємо крем з вогню. Ще гарячим він виходить в міру густим, блискучим та гладеньким. Одразу в гарячий крем додаємо 60 г чорного шоколаду. У мене шоколад із вмістом какао 56%. Чим більший відсоток какао, тим більш насиченим і менш солодким буде смак крему. Ретельно перемішуємо до повного розчинення шоколаду, щоб він рівномірно розподілився по всій масі.
Далі для швидшого охолодження перекладаємо крем в іншу, більш пласку ємність. Обов'язково накриваємо поверхню крему харчовою плівкою в контакт, щоб під час охолодження не утворилась завітряна скоринка, та відставляємо до повного охолодження. Тепер приготуємо абрикосовий джем. У сотейник перекладаємо 150 г очищених від шкірки абрикосів. До абрикосів додаємо 25 г цукру, але орієнтуйтеся на солодкість абрикосів, у мене вони в міру солодкі. Також додаємо 1 чайну ложку лимонного соку для балансу солодкості. Ставимо сотейник на плиту та на середньому вогні доводимо абрикоси до кипіння. Прямо в сотейнику лопаткою розминаю їх на менші шматочки, хоча це можна зробити і завчасно. Після закипання проварюємо ще приблизно 5 хвилин, доки абрикоси не стануть дуже м'якими. Потім вимикаємо вогонь і за допомогою блендера подрібнюємо абрикоси до однорідної консистенції. Далі в окремій ємності змішуємо 5 г кукурудзяного крохмалю в 10 мл холодної води та ретельно перемішуємо, щоб крохмаль повністю розчинився. Отриману суміш вливаємо в сотейник і перемішуємо, вмикаємо вогонь та доводимо до кипіння. Після закипання проварюємо 1 хвилину та знімаємо з плити. Якщо додати крохмаль одразу в гарячі абрикоси, він візьметься грудочками, які потім буде дуже важко розбити. Одразу перекладаємо джем в іншу ємність, щоб він швидше охолов. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Тепер приготуємо просочення. У сотейник вливаємо 50 мл води. Додаємо 50 г цукру та на середньому вогні помішуючи доводимо до кипіння, щоб цукор повністю розчинився. Після закипання чекаємо ще 1 хвилину, після чого знімаємо з вогню, переливаємо в іншу ємність та даємо йому повністю охолонути. Сироп повністю охолонув, тепер додаємо 20 мл коньяку та перемішуємо. Просочення готове. Залишилося лише доробити крем. У велику миску перекладаємо 140 г вершкового масла жирністю 82%. Воно має бути м'яким, як на відео. Ложка легко залишає на ньому слід, але масло при цьому тримає форму. Збиваємо масло міксером, починаючи з першої швидкості, і поступово збільшуємо до середньої. В процесі збивання зачищаємо стінки та дно миски, щоб масло рівномірно збилось. Якщо ви вже доволі довго збиваєте, а масло досі не пухке, а має таку консистенцію, як на відео, то скоріше за все воно перегрілось. Тому ставимо миску в холодильник на 10 хвилин. Після холодильника масло стало щільнішим, тепер збиваємо його одразу на середній швидкості, до пишної, світлої та повітряної консистенції. Ось це вже інша справа. Саме така консистенція масла потрібна для ніжного та стабільного крему. Тепер по 1 столовій ложці з гіркою додаємо охолоджену заварну основу. Вона обов'язково повинна бути однієї температури з маслом, приблизно 20-22 градуса. Якщо температура буде різною, крем розшарується. Об'єднуємо масло із заварною основою на першій й другій швидкості міксера. Як тільки перша порція повністю з'єднається з маслом, додаємо наступну. У процесі періодично зачищаємо стінки та дно миски, щоб крем рівномірно поєднувався. І в результаті виходить дуже ніжний, повітряний, стабільний та неймовірно смачний шоколадний крем. Дістаємо бісквіт із холодильника, знімаємо харчову плівку та розрізаємо його на 3 однакові коржі. Після холодильника бісквіт стає щільнішим, його значно легше нарізати і він менше кришиться. Підставку, на якій будемо збирати торт, накриваємо 3 смугами пергаменту, як показано на відео, та викладаємо перший корж. Далі рівномірно просочуємо, приділяючи особливу увагу краям. Тепер встановлюємо кільце з ацетатною плівкою всередині та викладаємо крем. На 1 прожарок піде 5 столових ложок з великою гіркою або 315 г. Рівномірно розрівнюємо його по всій поверхні коржа. Викладаємо наступний корж і долонею легенько притискаємо, щоб він щільно прилягав до крему, і знову рівномірно просочуємо. Викладаємо ту саму кількість крему і рівномірно її розподіляємо. Тепер спочатку рівномірно просочуємо останній корж сиропом, а потім просоченою стороною викладаємо його на крем. Для верхівки я завжди беру низ бісквіта, бо цей корж максимально рівний. Знову легенько притискаємо корж і будемо наносити джем. Він уже повністю охолов і став густішим. Загальна кількість джему вийшла 130 г. Як на мене, це ідеальна кількість для цього торта. Рівномірно розрівнюємо по всій поверхні та накриваємо харчовою плівкою в контакт.
Тепер ставимо в холодильник на ніч для стабілізації та просочення. Крем, який залишився, тут 100 г, також накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник. Після ночі в холодильнику торт добре стабілізувався, тепер знімаємо кільце, харчову та ацетатну плівку. Далі кремом, який залишився, обмазуємо верх та боки, щоб зробити його якомога рівнішим. Перед цим завчасно дістаньте його з холодильника, щоб він зігрівся. Тепер ставимо в холодильник, щоб крем схопився та охолонув. А в цей час приготуємо глазур. Беремо 100 г чорного шоколаду та розтоплюємо. В нього додаємо 75 г дуже м'якого вершкового масла та перемішуємо до однорідності. Глазур готова. Тепер дістаємо торт з холодильника та виливаємо всю глазур на нього зверху. Вона повинна бути такої консистенції, як на відео. Та швидко розподіляємо її спочатку зверху, а потім по боках. Зверніть увагу, що на холодному торті глазур швидко застигає. А підправити нерівності можна за допомогою гарячого шпателя. Збираємо залишки глазурі, перекладаємо в кондитерський мішок, трішки підігріваємо та декоруємо торт тонкими шоколадними лініями. Тепер обережно прибираємо пергамент та отримуємо чисту підставку. Ось і все, наш торт Прага готовий. Він вийшов дуже гарний, акуратний і неймовірно апетитний. Шоколадний бісквіт, ніжний крем, абрикосовий джем та глазур чудово поєднуються між собою. А в розрізі видно, що коржі добре просочилися кремом, тому торт вийшов дуже м'яким, ніжним та насичено шоколадним. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, чи куштували ви торт Прага. До зустрічі в наступному відео.